Тут, на цьому місці, ми можемо попередити людей табличками о тому, що вони ризикують своїм життям. Мало що вони дадуть. Чому? Тому що коли вихідні, тут стільки людей, дуже багато приходять. Вони зловживають алкоголем і навряд чи дивляться за своїми дітьми. І я гадаю, коли вони під градусом, вони більше ризикують, ніж ми. Ми приходимо навіть не в сонячну погоду. Ні в сонячну погоду. Тебе зупинить ця табличка сьогодні? Ну так. Тому що я завжди таблички читаю і я не буду купатися, там, де купатися заборонено написано. Я буду. Чому? А ти що думала, не купався? Те, що я на кар'єрі, тут давно вже купаюся. Сьогодні встановлені ці знаки, вони якось зупинять наше? Абсолютно не зупинять. Чому? Тому що у нас тут же ж це ж не пляж, це ж кар'єр, тут якби і не особливо ляжеш, і не пісочок, нічого. Ну на свій якби розсуд всі приходять сюди, купаються, тому що спека. Я вважаю, що вони тут потрібні, тому що люди тут відпочивають. Люди відпочивають, часто виходять на шашлички там, і з дітьми приїжджають сюди відпочивати. А як ви гадаєте, чому саме на Соколовському кар'єрі купатися заборонено? Ну, може, якась епідемія, що глибоко тут. Тому що глибина дуже велика, а водолази професійно у нас працюють до глибини 12 метрів. Більше вони не можуть працювати. У них немає можливості обстежити це дно. Плюс тут різкий спуск вниз, і тому людина ризикує своїм здоров'ям. Плюс тут ключі холодної води. На цьому кар'єрі купатися заборонено. Купатися заборонено. Подібні попереджувальні знаки сьогодні ще з'являться на Богунському та Силікатному кар'єрах. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, ЮА Житомир.